Далі про ситуацію у зоні АТО. Після відбиття атаки терористів у ніч на понеділок бойовики трохи заспокоїлися, але не настільки, щоб припинити обстріли позицій військових і мирних населених пунктів. На Луганському напрямку дісталося околицям Станиці Луганської та міста Щастя. Найскладніша обстановка у Троїцькому. Там терористи застосували ствольну та реактивну артилерію. На Донецькому напрямку на ділянці фронту від Горлівки до Ясинуватої противник вів вогонь по українських опорних пунктах у Верхньоторецькому та Кам'янці. Вороже важке озброєння зосереджено в житлових кварталах Пантелеймонівки та Ясинуватої. Стабільно важка ситуація і на околицях Донецька. Там епіцентр протистояння знаходиться у селищі Піски. На Маріупольському напрямку ключовою точкою української оборони вчора була Старогнатівка та прилеглі до неї території. Бойовики застосували там гради. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, ще 13 наших військових побратимів зазнали поранень. Ці втрати сили АТО понесли переважно на Донецькому і Маріупольському напрямках під Горлівкою, Донецьком і Старогнатівкою. У разі повторних масових атак військові будуть застосовувати артилерію у відповідь. У штабі АТО повідомили, що дозвіл на це Генштабу вже є. Крім цього, про порушення терористами та російськими військовими Мінських угод були повідомлені міжнародні партнери та представники місії ОБСЄ.